У Канаді розшукують трьох злочинців через найбільше викрадення золота в історії країни. Про це заявила влада. Шістьох уже арештували. 6600 злитків золота вкрали зі складу канадської авіакомпанії ще торік. Для цього використали 5-тонну вантажівку. Раніше золото та іноземну валюту на 16 мільйонів доларів доставили до Торонто з Цюриха літаком. Злодії отримали цінності, показавши працівникам авіакомпанії підроблений рахунок за вантажне авіаперевезення. Вони склали золото та валюту на навантажувач і поїхали. Поліція Онтаріо назвала імена 9 підозрюваних і повідомила, що їм висунуто 19 звинувачень. Принаймні двоє працювали в авіакомпанії. 5 підозрюваних арештували в Канаді та звільнили під заставу, а одного схопили в американському штаті Пенсільванія, застосовуючи зброю. Він зараз під вартою у США. Під час обшуків поліція виявила приблизно кілограм золота і близько 230 тисяч доларів. Також знайшли 65 одиниць вогнепальної зброї, яку, як припускають, купили на вкрадені гроші. Після викрадення американська компанія, яку для охорони цінностей найняв швейцарський банк, та компанія з перероблення дорогоцінних металів, подала до суду на канадську авіакомпанію за недбальство, адже та відповідала за збереження золота під час транспортування із Цюриха до Торонто.